Був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, а від злого втікав. І народилися йому 7 синів та 3 дочки. А маєток його був 7000 худоби дрібної, і 3000 верблюдів, і 500 пар худоби великої, і 500 ослиць та дуже багато рабів. І був цей чоловік більший від усіх синів Сходу. І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати при Господі. І прийшов поміж ними Сатана. І сказав Господь до Сатани: «Звідки ти йдеш?» А Сатана відповів Господові і сказав: «Я мандрував по землі та й перейшов її». І сказав Господь до Сатани: «Чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі. Може, він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає?» І відповів Сатана Господові і сказав: «Чи ж Йов дармо боїться Бога? Чи ж ти не забезпечив його, і дім його, і все, що його? Чин його рук ти поблагословив, а маєток його поширився по краю? Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його. Чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм?» І сказав Господь до Сатани: «Ось усе, що його у твоїй руці. Тільки на нього самого не простягай своєї руки». І пішов Сатана від лиця Господнього.
І прибіг до Йова посланець та й сказав: «Худоба велика орала, ослиці паслися про них, аж тут напали себе і позабирали їх. А слух повбивали вістрям меча. Він ще говорив, аж прибігає та й інший, каже: з неба спав Божий огонь і спалив отару та слух та й пожер їх. Він ще говорив, аж біжить ще інший та й каже: халдеї поділилися на три відділи і напали на верблюдів та й позабирали їх, а слух повбивали вістрям меча. Поки він говорив, аж надбігає ще інший та й каже: сини твої та дочки твої їли та вино пили в домі свого первородженого брата, аж раптом надійшов великий вітер з боку пустелі та й ударив на чотири роги дому, і він упав на юнаків, і вони повмирали. І встав Йов, і роздер плаща свого, і обстриг голову свою, та й упав на землю, і поклонився, та й сказав: я вийшов ногий із утроби матері своєї, і нагий повернусь туди в землю. Господь дав, і Господь узяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я. При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого безумного. І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати перед Господом, і прийшов також сатана поміж ними, щоб стати перед Господом. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі, муж він невинний та праведний, який Бога боїться, а від злого втікає. І він ще тримається міцно в своїй невинності, а ти намовляв був мене на нього, щоб без приводу його зруйнувати. І відповів сатана Господові і сказав: шкіра за шкірою, все, що хто має, віддасть він за душу свою. Але простягни на ти руку свою і доторкнись до кости його та до тіла його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм? І сказав Господь до сатани: ось він у руці твоїй, тільки душу його бережи.
вийшов сатана від лиця Господнього та й ударив Йова злим гнояком від стопи ноги його аж до черепа, і він сидів серед попелу. І сказала йому його жінка: «Ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помреш». А він до неї відказав: «Ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо?» При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Thank you.
І почули троє приятелів Йовових про все те нещастя, що прийшло на нього, і поприходили кожен з місця свого. І звели вони здалека очі свої, і не пізнали його. І піднесли вони голос свій, та його заголосили. І роздерли кожен одежу свою, і кидали порох над своїми головами аж до неба. І сиділи вони з ним на землі 7 днів та 7 ночей, і ніхто не промовив до нього ні слова, бо вони бачили, що біль його вельми великий. Цьому відкрив Йов уста свої, та й прокляв був свій день народження. І Йов заговорив та й сказав:
Хай загине той день, що я в ньому родився, і та ніч, що сказала, зачався чоловік. Нехай стане цей день темнотою, нехай Бог з висоти не згадає його, і нехай не являється світло над ним. Хай потемнюють зорі поранку її, нехай має надії на світло, і не буде його. І хай вона не побачить тремтячих повік зорі ранньої, бо вона не замкнула дверей нутра матернього і не сховала страждання з очей моїх. Чому я не згинув в утробі, як вийшов із нутра, то чому я не вмер? Або чом я не стався недоноском, прихованим, немов ті немовлята, що світла не бачили? Там же безбожники перестають докучати і спочивають там змучено силі, малий та великий там рівні, а раб вільний від пана свого. Відпусти ж ти мене, бо марнота оці мої дні. Що таке чоловік, що його ти підносиш, що серце своє прикладаєш до нього? Я згрішив, що ж я маю робити, остороже людський? Чому ти поклав мене ціллю для себе, і я стався собі тягарем? І чому ти не простиш мого гріха і не відкинеш провини моєї? Thank you.
Твої руки створили мене, мов глину мене обробив ти, і в порох мене обертаєш. Якщо я невинний, не смію підняти свою голову, ситий стидом та напоєний горем своїм. Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме мене із пороху, яка розпадається шкіру цю, і з тіла свого я Бога побачу. Сам я побачу його, і мої очі побачать, а не очі чужі. Тануть нирки мої в моїм нутрі. Thank you.
Я кличу до тебе, ти мені відповіді не даєш. Я перед тобою стою, ти ж на мене лише придивляєшся. Знаю я, ти до смерти провадиш мене і додому зібрання, якого призначив для всього живого.
Хіба не простягає руки потопельник, чи він у нещастя своїм не кричить? О, якби мене вислухав хто, оце підпис моєї руки. Нехай всемогутній мені відповість, число кроків своїх я представлю йому, мов до князя наближусь до нього. Слова Йова скінчились. Thank you.
Тоді відповів Господь Йову із бурі і сказав: «Хто то такий, що затемнює раду словами без розуму? Підбережи но ти стегна свої, як мужчина, а я буду питати тебе, ти ж мені поясни. Де ти був, коли землю основував я? Розкажи, якщо маєш знання. Хто основи її положив, чи ти знаєш? Чи ти знаєш устави небес, чи б ти покладеш на землю їхню владу? Хто мудрість вкладає людині в нутро, або хто дає серцеві розум?» І говорив Господь Йову і сказав: «Чи буде ставати на брюз всемогутній могутник? Хто сперечається з Богом, хай на це відповість». І Йов відповів Господові і сказав: «Оце я знікчемнів, що ж маю тобі відповісти? Я кладу свою руку на уста свої. Я зараз говорив був і вже не скажу, а вдруге і більш не додам». І відповів Господь Йову із бурі і сказав: «Відбережи но ти стегна свої, як мужчина, я буду питати тебе, ти ж мені пояснюй. Чи ти хочеш порушити право моє, винуватити мене, щоб оправданим бути? Коли маєш рамено, як Бог, і голосом ти загримиш, немов він, то окрась себе пишнотою й величністю, зодягнися у славу і красу, розпорош лютість гніву свого і поглянь на все горде, і принисти його, тоді я тебе славити буду». А Йов відповів Господові і сказав: «Я знаю, що можеш ти все, і не спиняється задум у тебе, тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе, тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі й попелі». Yeah.
І Господь привернув Йова до першого стану, і помножив Господь усе, що Йов мав, удвоє. І поприходили до нього всі брати його, і всі сестри його, та всі попередні знайомі його, і їли з ним хліб у його домі. І вони головою хитали над ним та потішали його за все зле, що Господь був спровадив на нього. І дали вони йому кожен по одній киситі і кожен по одній золотій обрутці. А Господь поблагословив останок днів Йова більше, ніж від початку його. І було в нього 7 синів та 3 дочки. І упокоївся Йов старим та насиченим днями. Thank you.
Thank you.